Я вперше малювала на піску. Це було дуже весело і класно. Я малював зі своєю подружкою Алісою. Вона малювала всяких тварин, я малював, щоб мир був і щоб мені кота колись купили. Діти дуже відчувають і ці події, і також вони дуже відчувають тривогу та хвилювання зі сторони батьків. І ці страхи, які в них є зсередини, не можуть виплеснути за допомогою творчості, коли ми пропрацьовуємо їх до кінця, їм стає легше. Мені сподобалось малювати, я прийду ще.